За добу в Одеському регіоні підтвердили 20 випадків зараження на COVID-19. Таким чином, загальна кількість захворілих зросла до 240 людей, з них 57 – одесити. Видужали 12 жителів регіону. Такі дані оприлюднили станом на ранок понеділка. Найбільші спалахи хвороби в Одесі, Подільську і у Біляївському районі. На стаціонарі в інфекційній лікарні перебувають 20 пацієнтів з підтвердженим діагнозом і 95 пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. 4 пацієнта знаходяться в тяжкому стані в відділенні реанімації на кислородній підтримці. Із них 2 жителя города. У 12 пациентов состояние средней тяжести. Ніхто не потребує підімкнення до апаратів штучної вентиляції легень. В інших міських лікарнях перебувають 97 осіб з пневмонією. Всіх протестували на коронавірус і отримали негативні результати. Водночас в Одеській міській лікарні номер 10 COVID-19 підтвердили у чоловіка, який надійшов з психлікарні. В результаті захворіли лікар і санітарка, але в них хвороба протікає без симптомів. Пацієнта перевели до інфекційної лікарні. Весь персонал медзакладу, хто контактував із зараженим, перебувають на самоізоляції. Це 57 чоловік. Вони повністю пройшли обслідування, значить, і до окончательних результатів ПЦР вони всі, так сказать, не допущены к работе, находятся на самоизоляции. Отделение закрыто на карантин, прошло необходимую санитарно-эпидемиологическую обработку. У разі погіршення епідситуації для боротьби з коронавірусом залучать додатковий медперсонал. Вже створений резерв з 62 лікарів, 48 медсестер і 9 санітарок.